Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Запорізькі надзвичайники отримали спецнамети, які використовуватимуть як пункти незламності в деокупованих громадах області. Деталі – у випуску. У Запоріжжі нагородили переможців конкурсу соціальної реклами. Які теми цьогоріч стали провідними, розкажемо далі. Досягнення за рік у Запоріжжі відзначили кращих спортсменів, які вибороли медалі на міжнародних змаганнях. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі росіяни випустили по нашій країні 21 шахет та 3 керовані авіаційні ракети. Основний напрямок удару – безпілотники Хмельниччина, а ракети були спрямовані на південь країни. Всі ворожі повітряні цілі збили наші системи ППО. Одна з ракет впала, не досягнувши пункту призначення. Тим часом вже стало відомо про 2 загиблих жінок внаслідок вчорашнього ракетного удару по місту Середина Бада, що на Сумщині. Військові РФ гатили з реактивних систем залпового вогню по житловій забудові. Внаслідок атаки окупантів зруйновано щонайменше 5 приватних будинків. З-під завалів дістали тіла 2 загиблих жінок та 2 поранених чоловіків. Також у власному авто поранення отримали чоловік та його 7-річна падчерка. Згодом дівчинка померла в лікарні. В результаті ворожого обстрілу в Турецьку пошкоджено одноповерхову будівлю на території шахти. В ході рятувальної операції надзвичайники визволили 4 людей з-під завалів. Постраждалих передали медикам. Ще 5 колаборантів при посаді ліквідували наші сили оборони на Херсонщині. Удар прийшовся по будівлі в селі Ювілейне під час проведення окупаційної наради. Кара небесна завітала сьогодні в центр прийняття рішень окупантів в Ювілейному на Херсонщині. Кажуть, купа хороших русських. Результат просто прекрасний. Шкода, не Маріуполь поки. Але все одно прекрасно. Водночас бійці 11-ї бригади Національної гвардії за допомогою дронів знищують ворожі антени засобів радіоелектронної боротьби на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та 3 – по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, 5 засобів протиповітряної оборони, 9 артилерійських засобів, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Переходимо до оперативної інформації на запорізькому напрямку. За уточненою інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок ракетного удару по Запоріжжю 28 листопада отримали поранення 25-річна жінка та 39-річний чоловік. Разом з цим, внаслідок атаки безпілотником по місцю розвантаження гуманітарної допомоги у Степногірську загинула місцева жителька. Також поранення отримали 2 чоловіків 38 та 58 років. Загалом, за минулу добу правоохоронці зафіксували 10 повідомлень про руйнування приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Окупанти здійснили 30 БПЛА-атак по Гуляйполю, Новоданилівці, Новодарівці, Малинівці, Малій Токмачці, Левадному, Полтавці, Степногірську і Малих Щербаках. 8 РСЗВ обстрілів Залізничного, Малої Токмачки, Верхньої Терси та Роботиного. А також вдарили авіаційними снарядами по Роботиному та Новодарівці. Разом з цим підтверджено влучання по розташуванню окупантів в центрі Токмака. Відомо, що сили оборони вгатили по рашистах з Хаймарсу. Після прильоту окупанти евакуювали 300-х та екстрено вивезли вцілілі речі. Наші воїни продовжують нищити ворога й на полі бою. Так, днями бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого знищили 3 танки, які намагались штурмувати наші позиції.
Запорізькі надзвичайники отримали сучасні намети, які у подальшому використовуватимуть як пункти незламності в деокупованих громадах області. Ці палатки передали в рамках проєкту USAID – демократичне врядування у Східній Україні. Намети обладнані усіма необхідними меблями, стільцями, ліжками та столами. Також тут є чайники, кондиціонери для обігріву та зарядні пристрої. На розгортання та повне укомплектування такого намету необхідно до 3 годин. Після їхнього встановлення жителі деокупованих територій зможуть отримати тут психологічну допомогу та зв'язатися зі своїми рідними. Ми розуміємо, що після заходу на ті вивільнені наші території, розуміємо, що там нічого не буде. Тобто, не будівель майже, а не місць, де ми можемо надавати ті чи інші послуги. Ці всі намети, ті всі речі, які були передані нам в рамках міжнародної допомоги, вони нададуть першочергову місце розташування саме і прийому людей. Діти мають право на отримання статусу дитини, яка постраждала від військових дій та збройної агресії. Для цього батькам необхідно звернутися до служби в справах дітей та надати необхідний пакет документів. Серед них має бути і висновок оцінки потреб родини в соціальних послугах. Копію такого акта можна отримати в Центрі соціальних служб на Рекордній 34А або у відділі соцробота, що є в кожному районі міста. Для цього їм необхідно написати заяву. Також можна написати заяву онлайн і надіслати її нам засобами електронного зв'язку на нашу електронну адресу. Після цього важливо правильно вказати номер телефону контактний і адресу, за якій родина перебуває або проживає. Тому що оцінювання потреб родини у соціальних послугах проводиться безпосередньо за місцем перебування. Спеціалісти зв'язуються з родиною або особою, бо право має на отримання дитина самостійно може звернутися, починаючи з 14 років, і є дітки, яким вже виповнилось 18 років, але станом на початок війни їм ще не було 18 років. Фахівці Центру соціальних служб оцінюватимуть загалом потреби, які має родина, також з'ясують, чи зазнала дитина психологічного насильства. Саме психологічне насильство – це моральні та психологічні страждання, травми, які отримала дитина, що не потребують доведення. Важливо розуміти, що це стосується діток, які перебувають, проживають на території, де ведуться бойові дії, які вимушені були для уникнення наслідків війни виїхати, покинути власну територію, які є з деокупованих територій. Тобто це всі, хто має довідки ВПО, які виїжджали місцеві, які виїжджали за кордон та вже повернулись і зараз наразі перебувають на території, які мають, можливо, статус з сім'ї члена загиблого, або які втратили одного або обох батьків внаслідок війни, або зазнали, можливо, інших втрат, пов'язаних з війною. Невтішна статистика. Медики нагадують, що COVID-19 продовжує забирати життя людей. Лише за перші 20 днів листопада в Запоріжжі та області від цієї недуги померло 7 пацієнтів. Це хворі віком від 73 до 89 років. У Запорізькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомляють, що найбільше летальних випадків фіксується саме серед літніх пацієнтів. Фахівці звертають увагу громадян, що при повній вакцинації ризик захворіти знижується майже на 100%. Наразі в Запоріжжі доступні безкоштовні вакцини Pfizer та Janssen. За 5 місяців після первинного курсу можна отримати першу бустерну дозу, а ще за 4 місяці – другу. Для першої чи другої бустерної дози також можна використовувати будь-яку з цих вакцин. Коні-втікачі та ліквідація наслідків негоди в Запоріжжі й області. Про ці та інші події детальніше в нашому відеодайджесті. Патрульні повернули господарям 2 скакунів, які втекли та наробили галасу у соцмережах. Першою інспектори впіймали Афіну. Кобилу знайшли в посадці на набережній магістралі. Її повернули господині, яка раніше повідомила про втечу підопічної на гарячу лінію 102. Іншу згубу патрульні зупинили в Хортицькому районі міста, коли кінь біг по дорозі. Як виявилось, його вкусила собака, він перелякався та втік з конюшні. Тварину також повернули господарю.
28 листопада надзвичайники у Запоріжжі та Запорізькому районі надали допомогу двом водіям, які через погані умови не змогли продовжити рух самотужки. Крім цього, в Кушугумі місцеві пожежники розпиляли дерево та прибрали ті його частини, що заважали руху машин. Запобігти розповсюдженню наркореклами на будівлях та фасадах. Патрульні спільно з небайдужими містянами провели рейд вулицями Запоріжжя. Усю незаконну рекламу у вигляді посилань, назв сайтів та телеграм-каналів замалювали фарбою. Правоохоронці нагадують, якщо ви виявили осіб, що наносять таку рекламу, або ж побачили самі наркографіті, повідомте про це у чат-бот патрульної поліції «Drug Hunters» у телеграм. ЮНІСЕФ підтримує запоріжця під час війни. З початку повномасштабного вторгнення дитячий фонд ООН постійно опікується освітньою галуззю. Так, днями партнери з ЮНІСЕФ передали Запоріжжю понад 2000 ноутбуків. Насамперед, техніку отримують діти соціально незахищених сімей, учні міських шкіл, яким ноутбуки необхідні для дистанційного навчання. Спочатку повномасштабного вторгнення завдяки ЮНІСЕФ ми реконструювали укриття у двох міських школах, створили цифрові освітні центри, відкрили безпекові хаби для дозвілля дітей, організували підготовчі заняття для дошкільнят. Дякуємо ЮНІСЕФ за те, що підтримуєте наших діточок. Також сучасні гаджети вже отримали першокласники Васильівської міської громади, які наразі перебувають в обласному центрі. Всього ж у листопаді ЮНІСЕФ надав майже 5000 ноутбуків для школярів Запорізької області. Так, ЮНІСЕФ сприяє навчанню дітей в Україні, для яких доступ до формальної онлайн-освіти ускладнений через закриття шкіл в умовах війни. Обладнання було закуплене та доставлене за підтримки Європейського Союзу у межах ініціативи «Технології для біженців». Девайси забезпечать доступ до якісної дистанційної освіти школярів Васильівської громади. Збережемо майбутнє молоді. У незламному хабі нагородила переможців щорічного конкурсу соціальної реклами. Авторів відзначила в трьох номінаціях – буклет, плакат і відеоролик. Тематика рекламних проєктів була різноманітною. Зокрема, свої роботи учасники конкурсу присвятили темам здорового способу життя, рівноправ'я, законослухняності та популяризації волонтерства. Я завітала на конкурс з триптихом робіт стосовно пасивного куріння. Ця ідея завжди була великою проблемою, тому що люди, що палять, частенько не розуміють, що вони шкодять людям, особливо дітям, майбутнім поколінням, своїми цигарками. Тому я вирішила підняти цю тему у своїх роботах. Це був буклет на тему СНІД. Там розповідалося, як запобігти СНІДу та його лікування. Це дуже актуальна тема в нашій країні, тому що дуже велика кількість захворюваних. Загалом цьогоріч до конкурсу долучилося понад 100 учасників. Головна мета міського заходу – сформувати в молоді активну життєву позицію. Незважаючи на війну в країні, запоріжці охоче доєдналися до ініціативи, розповідають організатори. Запорізька молодь завжди була талановита, і цього разу цьогорічний конкурс також це підтвердив. Роботи дуже фахові, роботи красиві, і на них приємно дивитись. Впевнений, що активність молоді повинна мати місце і військовий час, тому дуже велике дякую учасникам, номінантам, окремо їх нагородимо. Запорізький обласний центр туризму і краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді відзначає 75-річчя з дня створення. З нагоди цієї дати в обласній бібліотеці презентувала щорічник під назвою «Історичне краєзнавство учнівської молоді Запорізького краю». Один із упорядників книги Сергій Шевчук розповів, що це перше таке видання. Збірка містить матеріали про становлення та розвиток краєзнавчого руху в нашому краї, а також розповіді про людей, які протягом багатьох років популяризували історико-культурну спадщину регіону. Під цей ювілей 75-річчя ми вирішили з ветеранами історичного краєзнавства учнівської молоді видати оцю книжечку. І усі, більшість ветеранів, які проживають на території Запоріжжя, які виїхали із окупованих територій, взяли участь в цьому проєкті, а також вихованці Центру туризму та краєзнавства, доктори філософії Юрій Завгородній, Роман Додонов, Максим Остапенко, Олександр Каряка,
і доктор історичних наук Надія Оксентівна Гаврилюк. Наклад щорічника невеликий – 50 примірників. Їх передадуть до бібліотек міста та наукових установ. Ветерани-краєзнавці просять долучатися юних колег, школярів та студентів до документування історичних подій міста та області під час російсько-української війни. Планують опублікувати тексти молоді в наступних випусках щорічника. І ми спонукаємо оцим твором, спонукаємо юних краєзнавців до того, щоб вони взяли участь в створенні наукових робіт. Ну, візьмемо самі такі коротесенькі теми. Історія моєї школи в період війни, наші випускники, учасники війни, волонтери, діяльність волонтерів, наше село, наше місто, район в роки окупації, ну і так далі. Так. Отакі найпрості. Наша сім'я, долі нашої сім'ї. З перемогами до України під таким девізом пройшов рік для запорізьких спортсменів. Упродовж останніх 12 місяців вони неодноразово посідали перші сходинки п'єдесталів європейського та світового рівнів. Відзначити їх за це зібралися представники Запорізької обласної військової адміністрації. Начальник ЗОВА Юрій Малашко відкрив захід нагородженням юних спортсменів подяками за розвиток спорту в нашому краї. В свою чергу запоріжці поділилися подробицями своїх виступів. Зокрема, Максим Сап'яний – абсолютний чемпіон світу з кіокушин-карате серед чоловіків у розділі ката. У своєму фінальному спарингу 15-річний каратист здолав 40-річного суперника з Іспанії. Судді у фінальному рішенні підняли за мене всі 5 прапорів. Я можу лише перемагати, якщо я, як то кажуть, розслаблюсь. В мене у голові ніяких сумнівів не буде. Я буду в себе вірити, я буду робити, як я вмію, що я вмію. І просто з цього робити те, що я завжди вмію, те, що мені подобається. І тільки так я можу перемагати. Від себе хочу кожному з вас подякувати. Ви зірець нашої області, особливо на міжнародній арені, тому що все ж таки, як не тільки про Україну як переможну державу, а як і Запорізьку область знають і чують саме від вас. Окрім каратистів, на нагородження також приїхала спортсменка Анастасія Воскресенська. З цьогорічного чемпіонату світу з фітнесу та бодібілдингу вона привезла аж 2 медалі – золоту та срібну. Є чим пишатися і запоріжцям, що займаються військово-спортивними багатоборствами. До національної збірної України увійшло 8 наших земляків, додавши до скарбнички аж 13 медалей. Хоч їм і довелося готуватися в умовах війни, та результатом діляться тренери більш ніж задоволені. Во время войны мы утратили 70% особого складу нашей федерации. Основной клуб, который у нас остался в полугу. И тем не менее, мы показали результат за этот год, который не показывали за 10 лет существования. Ці всі медалі, які здобули хлопці на змаганнях, це велика праця не тільки нашого клубу, але й всієї обласної федерації військово-спортивного багатоборства. Як показали наші спортсмени на змаганнях міжнародного класу, наші українці можуть не тільки сражатися на полі бою, але й ще можуть показувати достійний результат на міжнародних змаганнях. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.